Сонячний сезон вже можна вважати відкритим. Проте не варто забувати про негативний вплив ультрафіолетового випромінювання. У мене з собою завжди є спеціальний крем та навіть бальзам для губ з SPF-захистом. А як захищаються від сонця дніпряни? Креми з максимальним захистом від УВ-фільтрів. На обличчі тільки чи на все тіло? Ні, у мене на обличчі на все тіло, дитина по замовчуванню на все тіло, тому що ми знаємо, що сонце – це не дуже приємно, як бачите, ми постійно перебуваємо під природнім, так скажімо, природньою парасолькою. Зовсім не засмагає. Це не дуже корисно, це сонце. Під деревами, під навісами, от це да. В тіньочок, звісно, тільки в тіньочок, да. Использую SPF 30, в основному тільки на лицо, щоб не згорало, щоб морщинки не появлялись. Вот. А все остальное тело нет, не трогаю. Ну вот такая погода, я себе позволила выйти, а так вообще стараюсь рано утром выходить или поздно вечером. То есть в активность не хожу. З позитивних факторів сонця – виділення гормону щастя, болезоспокійлива та бактерицидна дії, прискорення метаболізму. Проте негативний вплив більш разючий та може призвести до небезпечних наслідків. Засмага для нас це гарно, для нашого організму це неадекватно. Це неадекватна реакція. Наші меланоцити, які набирають кольору, вони нам кричать: «Допоможіть, нам треба захиститися». Якщо ми перебуваємо на відкритому сонці, це збільшує на 60% ризика виникнення меланоми, раку шкіри. Чим довше ви перебуваєте на сонці, тим гірше для вашого здоров'я. Тому шкіру обов'язково треба оберігати від ультрафіолетових променів. Ультрафіолетове випромінювання є двох типів – А і Б. Випромінювання А викликає у нас при попаданні на шкіру старіння шкіри. Тобто з'являються зморшки, сухі шкіри, підвищується пігментація. Таких променів їх до 90%. А є ще промені Б, які глибоко проникають в нашу шкіру і можуть викликати захворювання ракові. Використання сонцезахисного крему з SPF-фільтрами – незамінний must-have влітку, незалежно від активності сонця. Наносити його потрібно кожного дня за півгодини до виходу на вулицю. Ці SPF-фільтри є від 5 до 50. Тобто, чим більше число, тим більший захист нашої шкіри. В деяких косметичних засобах уже є ці SPF-фільтри, але вони незначні – 5-15 SPF. Але для шкіри обличчя, особливо в літній період, потрібен захист максимальний, тобто 50 SPF. Не варто нехтувати правилами захисту від сонця і в повсякденному житті, просто гуляючи на вулиці. Звичайно, це захисний одяг, це наші капелюшки. А дуже добре, якщо вони мають широкий обіг, щоб ми могли захищати не тільки наше обличчя, але й нашу шию. Плюс, звичайно, це легкий одяг. Не просто футболки, там, де в нас буде половина нашої руки гола, і ми її будемо підставляти під сонячне опромінення. Це повинні бути кофти, штани, звичайно, нанесення SPF-крему. Якщо ви все ж мрієте про гарну засмагу, найкраще приймати сонячні ванни в період з 8 до 11 вранці та з 16 до 19 ввечері. Це безпечний час для того, щоб поступово засмагнути і при цьому не згоріти. Але найкращий варіант для вашого здоров'я – не засмагати. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.